Легенда збірної України, рекордсмен за зіграними матчами за збірну та другий бомбардир в історії після Андрія Шевченка. Сьогодні ми поговоримо про визначного футболіста в історії України, про Андрія Ярмоленка. В минулий раз я розповідав про Євгена Коноплянку, чому у нього не вийшло у Європі. І у Андрія Ярмоленка ситуація дуже схожа, але є ряд нюансів. Андрій розпочинав у Десні, Чернігівський, потім перейшов до київського «Динамо», пограв там кучу років, став капітаном збірної, капітаном «Динамо» і перейшов у віці майже 28 років у «Борусію Дортмунд». По-перше, Андрія слід було відпускати ще 3-4 роки назад. Він пішов в такому віці, коли дійсно перелаштовуватись було важко, особливо це стосувалося менталітету. Андрію, як і Коноплянці, 34 роки – це стара когорта футболістів, це не сучасні гравці, які можуть підлаштуватись під європейський взагалі ринок, менталітет, традиції, англійську мову там добре знає. Ні, у Андрія це було трохи все складніше, і чемпіонат – це ключове. Чемпіонат, який він обрав, на мій погляд, йому зовсім не пасував. Ну як обрав? Йому обрали. Була пропозиція, його Суркіс відпустив за шалені на той час гроші. І що ми бачили? Що Андрій також зіграв дуже непогані матчі, забивав дуже красиві і визначні голи, але все частіше потрапляв на банку, і ми не розуміли чому. І, мабуть, сам Андрій цього не розумів, тому він і злився. Якщо порівнювати знову ж таки з Коноплянкою, Євген був на позитиві, на прикольчиків і зловив десь зірочку з неба. Андрій був не таким. Ви пам'ятаєте цей скандальний момент з Тарасом Степаненком? У Андрія дуже слабкі нерви, так би мовити. Він себе не завжди може контролювати. І також тут у нього є багато агресії. І тому, коли його не ставили у старт, він не просто ображався, а дуже злився. І спочатку на себе, потім на тренера. Йому здавалося, що річ в тренері. Хоча Андрій дуже працелюбна людина. На відміну, знову ж таки, від Коноплянки. Андрій дуже багато паше, наскільки йому дозволяє здоров'я. Але і цього виявилось недостатньо. Все ж таки, якщо б Андрій пішов би з «Динамо» раніше на 3-4 роки і потрапив би, наприклад, до чемпіонату Італії, я думаю, там шансів було б у нього набагато більше. Тим паче, Ярмоленка ніхто не вважав топ-гравцем у Європі. І Андрій звик, що всі грають на нього. Гра будується навколо Ярмоленка, а у Європі – ні. Там є інші легіонери, на яких ти повинен грати, чого Андрій також не міг робити. Йому це було максимально незручно і незвично. І, друзі, зверніть увагу на нинішніх футболістів молодих, які грають у нас у Європі. Таких вже дуже багато. І вони всі як у себе вдома практично. Тому що ми вже відходимо від багатьох радянських методів праці, від взагалі світоогляду. Ми дуже зблизились за цей час з Європою, з тими людьми, традиціями і так далі. Тому молодь зазвичай знає добре англійську мову, і не тільки англійську, і тому швидко пристосовується за кордоном. У Андрія була інша ситуація. Нагадаю, він де народився? Не можна назвати це місто вслух, а то ще й заблочать. Але коли Ярмоленко повертався у збірну України, він розумів, що тут його цінять, його люблять, грають на нього. Він головна зірка цієї команди. І там вже у Андрія виходило майже все. Він забивав, був капітаном, був справжнім лідером. І саме такої команди йому і не вистачало у Європі. Якщо б Ярмоленко у той час потрапив би в нинішню Жирону, я думаю, він грав би не гірше за Циганкова. А оскільки тоді такої Жирони не було, Андрій повернувся до України і тепер грає за «Динамо», також дуже виділяється в УПЛ. Але, якщо ви чули, що саме завдяки Ярмоленку відбувся трансфер Брагару з Чорноморця у «Динамо Київ», саме Андрій тут спрацював як спортивний директор. Тобто він ще граючий футболіст, а вже виконує функції спортивного директора. Тобто Ярмоленко дуже заінтересований у «Динамо Києві» гравець, який взагалі людина, який буде приносити користь вже і після кар'єри, і для збірної України він багато зробив, на відміну від Коноплянки, на якого також було багато надій. А про кого зробити відос у наступний раз, пишіть у коментарях, тому що є такі варіанти, як, наприклад, Мілевський, Алієв, там, Назаренко, Косирін.